Незвичайний дерев'яний вулик, а справжні апартаменти з сонячними батареями та купою різноманітних функцій. Так виглядає сучасне житло для бджолиних родин. Про унікальну розробку «Розумний вулик» – технологія, яка дозволяє дистанційно стежити за тим, що відбувається з бджолами, розповідає пасічник зі стажем пан Василь. Ну, перед вами, зокрема, так званий «Розумний вулик». Це такі новітні вже розробки вчених. Розумний вулик має в собі GPS-навігацію, має в собі сонячні батареї, які автономно фактично можуть працювати. І певні датчики передають на додаток в телефоні пчолареві, яка ситуація в нього на пасіці. І скільки пчоли принесли меду, скільки його з'їли. Вулик містить різноманітні датчики вологості, температури та ваги. Ну а всю інформацію пасічник може отримувати на телефонний додаток. Цей сучасний вулик вже незабаром стане частиною атракційної пасіки, що з'явиться в центрі Колочави. Також її частиною будуть і ось ці вулики, що нагадують справжні архітектурні пам'ятки. Ми вирішили частину пасіки зробити, виконати її в стилі мініатюри старого села, де відповідно у нас є школа, церква, млин і така проста хатинка, де будуть заселені пчоли. І друга частина пасіки у нас фактично буде історичний розвиток пчільництва від примітивного давнього вулика дуплянки, сапетки, вулика лежака до вже безпосередньо розумного вулика. Така особлива пасіка вже майже готова до використання, однак бджоли тут оселяться трохи згодом, коли ці будиночки перенесуть у спеціально підготовлене місце. Поки у пана Василя вистачає роботи у власній пасіці, а допомагає усьому 4-річний Богдан, який продукти бджільництва любить понад усе. І мітку, і качайочку. І чайочку? Чайочку з митком? У мені мам їді варить, ось молока їді, молока й мідок. У кожного пасічника повинен бути захисний костюм із шоломом-сіткою, а також інші засоби, які можуть захистити бджоляра від подекуди агресивних комах. Це димарь. Димарь – такий пристрій, яким пасічники обкурюють гніздо бджіл перед тим, як з ними працювати. Пчоли мають інстинкт, відповідно до пожара, вони не звертають уваги на пчоляра, імітується пожар, так, то вони переключаються на другу роботу в гнізді. Втім, боятись бджіл, каже пан Василь, не варто, треба просто вміти з ними поводитись. Ось ми бачимо рамку, на якій працюють пчоли, приносять свіжий весняний мед. На даній рамці ви бачите такі невеличкі соти, так, яких тут на одній рамці нараховується близько 9 тисяч. І в ці комірочки так, пчоли складають нектар, переробляють їх, він там зузріває і з часом перетворюється як вже в кінцевий продукт мед. Як живуть родини унікального виду комах – бджоли Карпатки, пан Василь знає не щуток, адже з ними на «ти» вже майже півтора десятка років. Бджілка, яка принесла так званий бджолиний хліб, то квітковий пілок, в неї на задніх лапках є такі якби, кошики, де вона складає квітковий пілок, переносить його і змішуючи з медом, робиться така медоперегова каша, яку вживають немовлята пчіл. Лапці, задні лапці вона принесла, видите, на задній лапці жовта така. Весна для бджіл – початок активного сезону. Їжі в них зараз вистачає, ну а незабаром варто й чекати поповнення у бджолиних родинах. Зараз ось в такому вулику живе приблизно 30 тисяч бджіл. Вже за кілька місяців їх може стати вдвічі більше. Ну а за сезон така родина може дати до 10 кілограмів унікального карпатського меду. Сьогодні Україна займає перше місце з виробництва меду серед країн Європи. Та бджільництво – одна з найважчих галузей сільського господарства, каже пан Василь. Тому вистачає в ній і проблем. Це і відсутність ефективної державної фінансової підтримки, недостатнє ветеринарне забезпечення, що призводить до неконтрольованого поширення хвороб. Ну і, звісно, зникнення деяких видів бджіл, як, до прикладу, бджоли Карпатки. На даний момент карпатська порода бджіл переживає нелегкі часи, зв'язано це з основною забрудненням генофонду. Тобто гібридизація пчіл на даний момент досить велика. Зв'язано це з тим, що сюди завозяться чужопородні
так, інші породи пчіл, які схрещуються з місцевими матками, і в перспективі покоління наступних бджіл є вже гібридами, які не несуть такої цінності, як їхні попередні покоління. Над збереженням унікального виду працюють Іван Попа Сеневир. Пан Василь, як науковий співробітник Національного природного парку, створив науково-дослідну пасіку і вже декілька років веде практичну роботу по вивченню особливості поведінки бджіл. А останнім часом увага зосереджена на загрозливій проблемі зникнення чистопородності карпатської бджоли. Працюючи в науковому відділі Національного парку Синівір, нами вже виділено близько 200 медоносних рослин, які квітують на наших теренах. І даний мед є як поліфлорний мед, зібраний з багатої кількості рослин. Його тут небагато, але він є дуже цінний якраз цим різноманітністю квіток, які тут є. Привернути увагу до зникаючого виду бджоли Карпатки – така головна мета проекту «Карпатська бджола. Спільні заходи для збереження унікальної природної спадщини». Реалізується проект в межах програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна». Виконує його Асоціація органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати, Україна». Саме в рамках цього проекту в Колочаві незабаром з'явиться особлива атракційна пасіка. Буде створена дана пасіка в рамках цього проєкту, на якій буде розміщено близько 10 пчолиних сімей. Дана пасіка буде атракційна. Таку особливу пасіку встановлять на території місцевої школи, однак вона буде огороджена і розташована на безпечній відстані від шкільного подвір'я. Закуплені костюми як для діток, так і для дорослих. Кількість 10, по-моєму, для дорослих, 10 для діток. Це буде дуже цікаво як і для туризму, так і для самого населення. Чому? Тому що будуть проводитися з дітками, як будуть їх навчати такі гуртки. Плануємо, щоб розвивати бджільництво. Буде показуватись діткам, що собою представляє вулик, як пчоли живуть. Також тут планують розробити і туристичний маршрут – колочавські медові стежки. На думку тутешніх, все це без сумніву буде сприяти збереженню природної спадщини, популяризації традицій бджільництва та створить ще одну цікаву атракцію для туристів.